на 777 пригоди всім. Повертаємося до ефіру 24 каналу. Продовжуємо обговорювати найважливіше станом на ранок п'ятниці, 12 квітня в Україні. В студії працюють Анастасія Зазуляк, Андрій Дрозда. Далі говоримо про нашу енергетику, яка опинилася просто таки у дуже складному становищі, дехто каже взагалі в критичному становищі, внаслідок обстрілів ракетних і шахедних атак з боку Росії саме по об'єктах генерації, теплової генерації електроенергії в Україні. І останні декілька ударів, атак були дійсно з боку Росії нищівними для багатьох об'єктів теплової генерації. Адже, зокрема, ми і вчора, і сьогодні говоримо про наслідки фактичного знищення Трипільської ТЕС у Київській області. Для 3 мільйонів споживачів це була ключова станція, яка, власне, генерувала електроенергію на Київську, Черкаську, Житомирську області. І ось як будемо із цієї ситуації виходити, з чиєю підтримкою, допомогою, які є внутрішні ресурси в країні, і будемо далі про це говорити. Зараз надходять сигнали, зокрема, з Литви, про те, що Литва готова передавати обладнання, компоненти якраз для відновлення наших об'єктів електричної генерації, зокрема для ТЕС. І от наші друзі з Балтії вже руку допомоги Україні простягнули. Так, знову ж таки, наші балтійські друзі ніколи не стоять осторонь і намагаються зробити від себе все можливе. Тільки вчора, нагадаю, Володимир Зеленський зустрічався так з представниками Латвії, і от були підписані угоди. Зокрема, наприклад, Латвія передаватиме Україні військову допомогою на 0,25% ВВП щороку. Так, і також Латвія бере на себе 10-річні зобов'язання щодо підтримки України в кіберзахисті, розмінуванні безпілотних технологій та, безумовно, сприяє нашому вступу ЄС до НАТО, сказав Зеленський. Але тим часом, поки з Латвією підписували угоду, Литва також не стояла осторонь, бачила, що відбувається з нашою енергетикою. І от заявив вчора міністр енергетики Литви Дайнюс Крейвіс, що Литва передасть в Україну обладнання для відновлення пошкодженої енергоінфраструктури. І саме передасть це з Вільнюської ТЕС та також частину обладнання з Ігналинської АЕС. Справа в тому, що Вільнюська теплостанція вже не працює з 2016 року, і на її обладнанні забезпечується профілактична робота, випробування приладів згідно з плановими графіками, кажуть литовці. І от додав міністр, що ми дамо все, що потрібно для України. На 80%, нагадав, у Харкові зруйновано всю мережу, і тепло, і електроенергію. Тож, якщо ми не допоможемо, то до зими українці вже не зможуть відновити мережу. Буде дуже важко. Тому пообіцяли зробити від себе все можливе і надати те, що можуть надати, і от в ті технології, які потрібні. Крім того, нагадаємо, що Литва також готова передати обладнання для відновлення та ремонтів енергооб'єктів України. І також навіть, наприклад, Міністерство енергетики Литви напередодні запропонувало розібрати свої закриті ТЕС на запчастини і передати от це обладнання на потреби, знову ж таки, української енергетики. До речі, в багатьох країнах Європейського Союзу вугільні ТЕС там закривали, скорочували їхню діяльність, тому що нібито з цим пов'язані з їхньою діяльністю шкідливі викиди в атмосферу, а всі ці екологічні, власне кажучи, зміни в Європейському Союзі, вони, так мовити, не сприяють активній роботі використанню вугільних теплоелектростанцій. Але в нас в країні якраз ТЕС виконують дуже важливу роль в моменти якраз пікового навантаження на енергосистему. Ці об'єкти, ці електростанції були здатні, я не знаю, як зараз, бо багато ж постраждало від обстрілів, були здатні різко нарощувати, наприклад, виробництво електроенергії і балансувати енергосистему, аби не було блекаутів, відключень, перебоїв і так далі. І в цьому сенсі росіяни знають, по яких об'єктах їм треба запускати свої ракети, аби цього дисбалансу в українській енергосистемі якраз досягнути. Про те, що ці удари по українських станціях були відповіддю на нальоти українських дронів по НПЗ на території Росії, Путін уже говорив. Ясно, що це з його боку брехня і маніпуляція. Росія била по українській енергосистемі далеко раніше, перш ніж дрони наші полетіли у бік російських нафтопереробних заводів. Але те, як на Заході турбуються з цього питання, так само очевидно. Ми це вже чули від представників навіть Пентагону під час слухань у Конгресі. І ось ще коротка реакція з Литви. Міністр закордонних справ Литви Даніелюс Ландсбергіс у соцмережах своїх на сторінці у Твіттері або соцмережі X опублікував допис, де прокоментував якраз логічність, скажімо так, раціональність і виправданість нальотів дронами по російських НПЗ. Він опублікував фото із часів Другої світової війни і нагадав
нагадав, що союзники, коли боролися з нацистською Німеччиною, в першу чергу бомбардували саме нафтопереробні заводи, нафтобази на території Німеччини або підконтрольних нацистам територіях, аби дійсно вивести їх з ладу і залишити німецьку армію без паливно-мастильних матеріалів. Тому в цьому є цілком своя воєнна логіка в таких ударах, і нічого, скажімо так, незаконного, антигуманного Україна не робить. А от Росія так само пояснює, що вона б'є по українській енергетиці, аби зупинити український оборонно-промисловий комплекс, дестабілізувати армію, логістику і так далі, але все це позначається на населенні українських міст, адже мільйони людей залишаються без світла, без електроенергії. Отже, які втрати вже відчутні в українській енергосистемі, яких втрат ми вже зазнали, наскільки критичною є ситуація, і чи вдасться нам уникнути, знову ж таки, блекаутів влітку або пізніше цього року? Про це говоримо із Геннадієм Рябцевим, експертом із питань енергетики у нашому ефірі. Пане Геннадію, вітаємо вас, доброго ранку, слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Раді ми, що ви відгукнулися на наше запрошення, раді вас бачити і чути. І хочеться, власне, запитати про вже ті наслідки, які ми бачимо і знаємо про них внаслідок останніх якраз російських нальотів і ударів ракетами. Зокрема, усі говорять, про Трипільську ТЕС, її значення для центрального регіону України. Наскільки здатність генерувати електроенергію саме на теплових електростанціях зараз знижена в Україні або втрачена? Суттєво знижена поки що за станом на сьогодні. Ми бачимо, що якщо казати про загальні обсяги генерації, то українська енергосистема здатна навіть експортувати в окремі години електричну енергію, що вона і робить щоденно, в денні години. Надлишок електричної енергії йде до держав, з якими наша енергосистема синхронізована. А от коли йде мова про пікові години, тобто вечірні години передусім з 19 до 22, то тоді Україна потребує імпорту, причому майже в максимальному обсязі. Наші компанії беруть електричну енергію, купуючи її в Словаччині, в Польщі, в Румунії, навіть в Молдові. І ці обсяги, вони якраз компенсують ту нестачу маневрової генерації, яка виникла внаслідок російських обстрілів. Зараз поки що ситуацію вдається збалансувати, і Укренерго не оголошує про запроваджені будь-де, окрім Харкова, графіки погодинних вимкнень, але закликає усіх громадян раціонально ставитися до використання енергії в вечірні години з 19 до 22. Якщо є можливість не вмикати потужних електроприладів саме в цей час, то це прохання, воно є актуальним зараз, і це прохання, воно збережеться впродовж всього міжсезоння і тим більше під час опалювального сезону. Тобто ситуація зараз є контрольованою, ситуація є достатньою для того, щоб забезпечувати електричною енергією усіх без винятку споживачів, але існують окремі райони, в яких великі проблеми. Це насамперед Харків, де електрична енергія подається не так вже і багато годин на добу, там перерви в енергопостачанні від 8 до 10 годин, і ця ситуація вона збережеться достатньо довго, тому що не встигають між обстрілами енергетики відновити енергопостачання. В повному обсязі були заяви щодо можливості скорочення цих проміжків часу, коли електроенергії немає, там з 10 до 4, до 3 годин, але зараз ці обіцянки, на жаль, виконати не можна через чергові пошкодження в енергосистемі і постійні обстріли Харкова
некерованими зенітними ракетами С-300. І така ж складна ситуація зберігається зараз на Криворіжжі. Там час від часу обмежують енергопостачання для промислових споживачів. Плюс всі споживачі, які працюють, які проживають навколо великих теплових електростанцій, які зазнали пошкоджень, ну, наприклад, там в місті Українці, якщо йдеться про Трипільську ТЕС, чи там в Бурштині, чи там в Ладижині. Тобто в цих районах є проблеми також з енергопостачанням, тому що вони в основному були заживлені саме з тих станцій, які є містоутворюючими підприємствами. Втім, зараз ситуація, хоча і є загрозливою, але ті проблеми, які зараз існують, їх можна вирішити. І енергетики знають, як це зробити. Головне, щоб у нас чітко дотримувалися правильного розподілу ресурсів. Адже відновлювати великі агрегати, енергоблоки на тих же самих теплових електростанціях варто розпочинати лише якщо виконуються 3 обов'язкові умови. Перша – це те, що в міжсезоння достатньо буде часу для того, щоб відновити роботу блока. Друге – це те, що на відновлення достатньо ресурсів, насамперед кадрових та фінансових, та наявне, чи є в доступі обладнання, яким можна замінити пошкоджене. І третє – це те, що можна гарантувати захист, протиповітряний, протиракетний захист цих блоків після відновлення. Якщо хоча б одна з цих умов не виконується, якщо не можна забезпечити, гарантувати захист від нових атак відновленого великого об'єкта, то, напевно, варто переглянути рішення про відновлення великих енергостанцій і надавати перевагу встановленню великої кількості електростанцій невеликої продуктивності від 5 до 30 МВт та їхнього об'єднання в малі системи розподілу для того, щоб підвищити надійність роботи системи, для того, щоб швидко забезпечити місцевих споживачів не лише електричною, але й тепловою енергією. Тобто це потрібно робити якомога швидше, щоб впродовж міжсезоння можна було гарантувати теплопостачання, насамперед теплопостачання для найбільш постраждалих регіонів України. Це ви зараз, пане Геннадію, говорите про так звану децентралізовану генерацію, тобто велику кількість невеликого обсягу масштабу станцій, які об'єднуються в такі енергосистеми. А наскільки, скажімо так, суттєвий поступ в Україні ми спостерігаємо у цьому напрямку? Ну, бо більше 2 років іде війна, і удари по енергетиці майже відразу розпочалися, ще частково в перший рік війни, не по генерації, а по, скажімо так, вузлах, які передають електроенергію. Але такий намір ворога, він читався, скажімо так. Чи Україна працює в цьому напрямку? Чому досі у нас ця галузь енергетики не розвинена? Мається на увазі децентралізована генерація. Вона розвивається, але не такими темпами, як хочеться. На жаль, не робиться на цьому акцент ані в відповідних виступах керівництва Міністерства енергетики, ані у рішеннях Ради національної безпеки і оборони України. Так, там ці всі відповідні пункти є, і про них постійно згадують високопосадовці, але акцента на них вони не роблять. І, на жаль, зараз ось цьому питанню приділяється недостатньо уваги. Чомусь органи місцевого самоврядування думають, що варто зачекати, і енергопостачання, і тим більше теплопостачання відновиться.
Але може скластися така ситуація, коли вже відновлені енергоблоки зазнають чергової атаки вже на початку наступного опалювального сезону. І це загрожує зривом його в окремих регіонах України, які будуть просто в міжсезоння сидіти, склавши руки. Зараз є ще одна, не зовсім така тенденція приємна в цьому плані, це те, що є надмірне захоплення встановленням фотоелектричних станцій, сонячних електростанцій. І це відбувається навіть в тих регіонах, де кількість сонячних днів на рік становить менше, ніж 100. Якщо це є так, то тоді будь-яка сонячна електростанція, вона нікому не потрібна. Крім того, потрібно ж не забувати, що енергією станція ця має забезпечувати не лише електричною, але й тепловою. І гарантовано забезпечувати, в тому числі і тоді, коли сонця немає, коли вночі. І тому найбільшу потребу потрібно реалізовувати в газопоршневих станціях, в когенераційних установках, в установках, які працюють в місцевому паливі, від енергетичного вугілля до торфу, біогазу. Все, що є в наявності, його слід використовувати. І не вестися на всілякі там дуже модні фішечки, а брати якраз той об'єкт і встановлювати ту енергоустановку, для якої є паливо, і яку можна вмикати тоді, коли виникає потреба в електричній і тепловій енергії. Тобто когенераційні установки, які можуть виробляти не лише електричну, але й теплову енергію, на місцевих джерелах палива від води, торфу, газового конденсату, природного газу, енергетичного вугілля, біогазу, біопалива, пілетів, відходів сільськогосподарського виробництва, все що завгодно. Але щоб постачання цього палива було гарантованим, і встановлювати ці установки варто не окремо одну від одної, а думати над тим, щоб об'єднувати їх в малі системи розподілу. Причому зараз для цього є і кошти, і Укренерго, і Обленерго готові приєднувати всі ці об'єкти до енергетичних систем, тому що це якраз те, що не затребувано досі в Україні. Це сегмент ринку електричної енергії під назвою ринок допоміжних послуг. І тут оплата за допоміжні послуги здійснюватиметься Укренерго і Обленерго без затримок і в повному обсязі, тому що цей ринок ще не сформований, і це є додатковим стимулом для місцевих інвесторів вкладати кошти в встановлення саме таких невеличких енергонезалежних і з гарантованою потужністю установок. Це відповідає стратегії енергетичної безпеки України, це відповідає енергетичній стратегії України до 35-го року, напевно, і тій стратегії, яка зараз для службового користування, але це має стати основним трендом міжсезоння в цьому році. Інакше ми ризикуємо провалити опалювальний сезон наступного року, особливо в регіонах, які найбільше постраждали від російських атак. Що стосується також відновлення зруйнованого, зрозуміло, що дуже важливі системи ППО і передача якраз партнерами нам їх, тому що маємо бути впевнені у тому, що знову не перелетить у ту саму ТЕС, яку ми зараз відновимо. Але тим не менш, наприклад, Тернопільська ТЕС забезпечувала світло майже 3 мільйони людей, які якраз були постачальниками електроенергії на Київщині, Житомирщині і Черкащині. І зрозуміло, що це величезна втрата для нашої енергетики. І питання у тому, чи взагалі можливо відновити Тернопільську ТЕС, перш за все, і що стосується термінів, наскільки це реально швидка перспектива, чи можливо це зробити до зими, наприклад? Ні, не можна.
Коротка і достатня відповідь. Так, тут, до речі, від якраз енергетиків Стрипільської ТЕС, від Центру Енерго, з'явилося повідомлення про те, що можливо ТЕС відновити. Вони не кажуть про терміни, скільки треба, але кажуть, що, мовляв, їхні попередні висновки, що ТЕС можна відновити і працюють над пропозиціями надання обладнання і від європейських країн. То про які терміни може йтись? Ну, потрібно, по-перше, оцінити ті наслідки удару, реально оцінити. Не так подивитися згори, чи подивитися на фотографії, чи на відео, як зробив голова наглядової ради. Тобто, навряд чи електростанцію зруйновано на 100%. Тому що це надто великий об'єкт для того, щоб його можна було зруйнувати навіть декількома керованими авіаційними ракетами. До речі, тут закидають керівництво станції в тому, що вони не забезпечили захист, але вони забезпечили захист від уламків дронів і від самих дронів. Але від керованих авіаційних ракет захист – це шелтер. Це те, що реалізовано на атомних електростанціях. І цілком зрозуміло, що у Центренерго немає коштів для того, щоб встановити такі укриття над всіма своїми об'єктами. І більше того, це взагалі фізично неможливо. Якщо, наприклад, можна захистити підстанцію такими шелтерами, то захистити величезну теплову електростанцію – це просто на грані фантастики. Тому, якщо влучають керовані авіаційні ракети, то це дуже суттєві втрати. Не на 100%, але серйозні втрати. Якщо казати про можливості відновлення, ще раз кажу, що терміни залежать від того, скільки ресурсів є, мається на увазі кадровий ресурс, чи є кому це все відновлювати. І друге, чи є фінансовий ресурс, чи можна заплатити за це. У Центренерго немає фінансового ресурсу. У Центренерго завжди були проблеми з кадровим ресурсом. У Центренерго завжди були проблеми навіть з постачанням того ж самого енергетичного вугілля на ту ж саму Трипільську ТЕС. Друге, це потрібно обладнання на заміну. Чи є відповідні агрегати, ті ж самі турбіни, ті ж самі енергоблоки, які дозволяють спалювати велику кількість цієї самої великої кількість цього вугільного пилу. Навряд чи, навіть якщо взяти і припустити, що зараз, вже сьогодні, розпочнуться, наприклад, в Литві, там десь у Вільнюсі, роботи з демонтажу відповідного обладнання, то можна просто підрахувати і визначити, що розібрати, доставити, встановити, запустити все це обладнання за 3 місяці, які тут залишаються реально до початку опалювального сезону, неможливо. Тому потрібно припинити оце все, не знаю, як це назвати, гігантоманію цю. І росіяни це називають шапкозакидательством. От приблизно час від часу я дивуюся, чому у нас там лунають якісь там заклики до того, що у нас потрібно там будувати 2 нових атомних реактори, причому починати вкладати кошти в них вже сьогодні. Навіть не чекаючи завершення війни, коли у нас починають і розробляти і реалізовувати водневу стратегію до якогось там 2050 року, коли у нас Міненерго займається розробленням плану заходів на 2050 рік. Їм там що, нема чим займатися? Що вони взагалі роблять, розповідаючи про те, що можна за 3 місяці відновити з нуля повністю зруйновану Харківську ТЕЦ-5. Це ж неможливо. Будь-який інженер просто покрутить пальцем біля скроні.
Так, Тому... мало того, що це неможливо найближчим часом, ми це цілком розуміємо, але ще й окрім того, ми розуміємо, що росіяни не зупиняються припиняти ракетно обстрілювати нас далі. І от, зокрема, хотіли у вас буквально коротке питання на кінець, на фінал, скажімо так, ГУР наші буквально на тижні повідомляли про те, що росіяни найближчим часом планують 2 такі масові ракетні атаки саме по нашій енергетиці. От одну ми спостерігали на днях, коли було зруйновано якраз оця ТЕС. І от одна ще за прогнозами нашими ГУР має статися. Зрозуміло, що навряд за цей тиждень чи 2 наші партнери там посилять наші системи ППО і, скажімо так, ми зможемо на 100% забезпечити наше небо і нашу енергетику від цих ракетних ударів. А якщо ж таки станеться, що все ще буде один схожий удар, який був на днях, що станеться з нашою енергетикою і от який може бути прогноз тоді на найближчий час? Збільшиться кількість проблем, які потрібно буде вирішувати енергетика. Це єдине, що може змінитися. Нічого іншого не зміниться. Просто побільшає проблем. Додасться ще один об'єкт, який потрібно відновлювати, додасться ще одна станція, яку потрібно буде перезапускати, додасться ще один комплекс обладнання, яке потрібно буде закуповувати, встановлювати і запускати. Але це жодним чином не здатне вплинути на надійність роботи об'єднаної енергосистеми. Так, будуть проблеми в регіонах, там, де будуть ці удари, будуть чергові жертви, будуть чергові проблеми просто в звичайному житті звичайних громадян. Але цілі Російська Федерація все одно не досягне, скільки б... Раптово перервався зв'язок із паном Геннадієм. Зрештою, ми дякуємо за розмову. Дійсно, відповідь зрозуміла. Ситуація в енергетиці зараз складна і будемо дійсно готуватися, скажімо так, до того, що може бути ще гірше. Це не, скажімо так, не якесь залякування, але й самозаспокоєнням не варто займатися, тому що ситуація дуже і дуже непроста. Як бачимо, усі ці сигнали про те, що можна відновити, можна, власне кажучи, стабілізувати ситуацію, вони можуть для якихось людей звучать доволі таки оптимістично і заспокійливо, але ми розуміємо, що ворог не зупиняється і проблеми з енергетикою нас чекають цього року. От питання якраз децентралізованої генерації, воно тут ключове і, ймовірно, що варто звернути увагу вже найближчим часом українській владі саме на це питання. Далі поговоримо, власне, про ракетні якраз обстріли, їхню специфіку. В нас з'являлася інформація, зокрема від видання, мілітарного видання, яке оглядає якраз цю тематику, про те, якими ракетами обстрілює Росія якраз наші теплові станції, то Defense Express, видання, яке знається на цьому, написало матеріал про те, що Росія застосовує саме вже новітні ракети Х-69, які досі кілька разів використовували росіяни, але масово їх по Україні не застосовували. Це відносно нова ракета, взагалі новітня російська розробка, яка візуально дещо навіть нагадує німецьку ракету Таурус, тобто ці європейські ракети, які там виготовляють. І вже з'явилися навіть жарти про те, що Шольц таки передав Тауруси, але не Україні. Є нюанс, так би мовити, передав іншій стороні. Це не Тауруси загалом, ми розуміємо, але за багатьма показниками ця ракета, в принципі, відповідає подібному класу європейських ракет, тобто вона дозвукова, летить вона на 400 кілометрів, Тауруси, як ми знаємо, набагато далі можуть летіти, так, але її можна порівняти за характеристиками, можливо, з ракетами Storm Shadow або ж Scalp, які Україна використовує. І крім того, ці ракети можна запускати із літаків, що називається нестратегічної, тактичної авіації, то, наприклад, з бомбардувальників Су-34, а їх в Росії доволі таки багато, і це означає, що якщо такі ракети полетять у великій кількості по об'єктах на українській території, то відбивати їх, такі нальоти, такі ракетні удари буде значно складніше, аніж навіть запуски крилатих ракет великої дальності чи то кінжалів, коли Україна знає, що піднімаються носії цих ракет у повітря, і відповідно у нас вже триває фактично реакція нашої системи ППО на подібні виклики. Тут же викликів додалося, з'явилася нова ракета, яку Росія може далі активно використовувати, і якраз, ймовірно, її використали
використовували якраз для удару, для знищення Трипільської ТЕС. Принаймні на це посилаються журналісти Defense Express і їхні джерела про це кажуть. Отже, про специфіку цих ракет Х-69 російських, що вони можуть, яких загроз можуть і викликів створити, як проти них боротися. Далі спілкуємося з Анатолієм Храпчинським, заступником генерального директора компанії з виробництва виробів радіоелектронної боротьби і експертом з авіації. Пане Анатолію, вітаємо вас. Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава, доброго ранку. Отже, розкажіть трохи про цю ракету Х-69 і наскільки вірогідно, що Росія саме цю ракету застосувала от в останній ракетній атаці, зокрема для ударів по теплових електростанціях. Давайте почнемо з того, що насправді я вже постійно кажу, і от буквально місяць тому в своєму інтерв'ю New Voice я давав значення, що Росія активно змінює тактику обстрілів. Тобто починає використовувати вже тактичну авіацію замість стратегічної. Тому що є певна проблематика зі стратегічною авіацією і дещо дороговартісне побудування самих ракет для стратегічної авіації і дещо дороговартісне використання цих літаків. Тому Росія активно намагається використовувати безпосередньо тактичну авіацію і застосовує ракети Х-59, Х-69. Х-69 так, новітня ракета, вона дещо перероблена і збільшена радіус дії. Тут слід знов-таки зазначити, що нещодавно візит міністра оборони Шойгу до заводу «Радуга», на якому, коли йому показували цю ракету Х-59, щоправда Х-59, він зазначив, що його не цікавить збільшення вибухової частини, його цікавить збільшення радіусу дії, тому що ви знаєте, яка у нас проблематика. Тобто ми бачимо, що і зараз наступне, що буде збільшуватися удари тактичної авіації. Передостанній обстріл було використано близько однієї ескадрилі Су-34 для того, щоб обстрілювати прикордонні і прифронтові міста саме ракетами Х-59, Х-69. Тому ми бачимо зміну такої тактики. Так, насправді є проблематика в тому, що, наприклад, якщо злітає стратегічний літак або злітає, наприклад, міг для запуску кінжалу, то ми про це знаємо заздалегідь. Тут відбувається наступне. Ми бачимо, як активно росіяни використовують скидання керованих авіаційних бомб і б'ють по прикордонній зоні Сумщини, Черкащини і прифронтовій зоні. Тобто тактична авіація них використовується в активному режимі, тобто знати, чи вони запустять ракету малої дальності, чи більшої, там, наприклад, Х-69, яка може достати до Київщини, тут же постає питання. Тому насправді саме найкраще протидія – це знищувати платформи всіх цих ракет, тобто це літаків. Як це ми можемо робити? Ну тоді тут треба казати про посилення систем протиповітряної оборони за рахунок отримання таких систем, як Петріот, які зможуть знищувати на великій відстані російські літаки. І знов таки тут ми можемо казати про потребу в експлуатації літаків F-16, які теж зможуть на достатній відстані знищувати російські літаки. І, щоправда, літаки використовувати набагато краще, тому що це більш оперативно, і тут немає, там, наприклад, потреби в розгортанні і згортанні систем наземних кшталт Петріот. Що стосується якраз систем ППО, їхнього посилення, зрозуміло, що це дійсно зараз наш найбільший пріоритет. Вчора багато разів про це говорили наші дипломати, але от вчора також Сполучені Штати, Бріджит Брінк, пані посол, вийшла із заявою про те, що США нададуть Україні $138 мільйонів на модернізацію ППО. Власне, хочу запитати, наскільки в шкалі пріоритетності, скажімо так, захисту нашого неба важлива зараз саме модернізація ППО, наприклад, у порівнянні з тим, аби доставити нам нові системи протиповітряної оборони? Ну, насправді тут весомий аргумент, що треба і модернізувати, і створювати нове, і отримувати нове. Тому саме за рахунок модернізації Україна отримала таку систему, як Франксам, яка може працювати на базі старих радянських систем, але з новими американськими ракетами. Так і можливість поєднання, наприклад, радіолокаційних систем виявлення системи СТРИСа з пусковими установками Петріотами. Тому насправді в будь-якому випадку будь-який ключовий момент, який буде надходити в посилення протиповітряної оборони, є ваговим, тому що ми бачимо, що ворог активно використовує як балістичні, аеробалістичні, так і крилаті ракети. Тобто є потреба в захисті повітряного простору і створення більш щільного такого щита, який би захищав би від новітніх загроз. Як бачимо, зараз збільшуються системи носіїв, які використовує Росія.
Тому знов таки треба не забувати, що і постійно нагадувати нашим західним партнерам, що все одно нам треба отримати такі системи, як Петріус, Самті, або навіть просити таку систему, як ТХАТ, яка допоможе нам суттєво боротися з балістичними і аеробалістичними авіаціями. Анатолію, ще таке от питання. Ви згадували про відстань, на якій можуть літати ці ракети Х-69, про застосування тактичної авіації, яка, до речі, от дійсно бомбардує нашу Сумщину, Харківщину. От я про дистанцію хотів би вас запитати, про відстань, яка грає роль у захисті якраз проти таких от авіанальотів і повітряних атак. Чи можливо, наприклад, Харків прикрити системами Петріот або такими от потужними, власне, комплексами, які ми можемо отримати ще додатково від західних наших союзників, оскільки місто дуже страждає від обстрілів, від ударів, причому різними боєприпасами, в тому числі якраз от і каби скидають, і модифіковані якісь різноманітні боєприпаси на Харків, росіяни на Суми так само, от і там теплову станцію атакували бомбами росіяни. Отже, як Харків можна захистити? Харків чи Суми? Тобто ці міста, які близько до Росії чи до лінії фронту, і де ворог може задіювати тактичну авіацію? Насправді тут треба казати про системи Петріот, які суттєво відженуть російську авіацію, але не треба забувати, що за рахунок оперативної роботи, наприклад, пускових систем, які запускають ракети С-300 або там Іскандери, треба ще й задіювати безпосередньо розвідувальні системи типу БПЛА, які би розвідували і знаходили наземні пускові установки, і вже далі по цих пускових установках працювати або з авіації, або з якихось інших наземних, або навіть ми бачили вже неодноразово, що наші військові використовували навіть і FPV-дрони проти наземних пускових установок. Тому насправді тут комплексне питання, треба захищати як і від авіації, які скидають авіаційні бомби, тобто віджинати російську авіацію за рахунок посилення протиповітряної оборони. Ми можемо казати, що тоді не буде ефективним скидання кабів, і застосування ракет теж буде малоефективним. А щодо наземних установок, треба вишукувати їх за рахунок розвідувальних БПЛА і вже відпрацьовувати або засобами наземними, або повітряними, або навіть ДРГ-шними групами. Ще вас попрошу прокоментувати, якщо можна, цю резонансну заяву німецького журналіста Рьопке стосовно відсутності ракет до Петріотів і Айріс-Т. Я впевнений, що ви натрапляли на цю заяву, на цю інформацію. Багато шуму навколо неї було. Ну і там журналіст німецького журналу Більд посилається на якісь свої джерела, стверджуючи, що в Україні фактично закінчилися боєприпаси до Айріс-Т і до Петріотів, до цих от установок західного типу. Наскільки ця інформація може бути достовірною, як її сприймати? Ну, давайте насправді, як її сприймати. Це дуже добре, що наші журналісти західні акцентують на цьому увагу, створюючи певні меседжі для західного суспільства. Щодо наявності, він зазначив дуже обережно, сказавши, що майже були на нулі, тобто він не цитує точно, що немає їх, зазначивши, що це Петріот і Рісті. Треба не забувати, що в нас є системи Самті, які теж працюють на інших типах ракет і можуть використовувати там певні запаси, які у нас є. Тому знов таки тут треба казати про те, що такі меседжі треба казати західному суспільству, тому що насправді ми бачимо велику навалу обстрілів і треба посилювати нашу протиповітряну оборону. Дякую дуже за цю розмову. Анатолій Храпчинський був разом із нами в ефірі 24-го. Говорили ми про захист українського неба від російських ракет. Ну і далі продовжуємо, власне, обговорювати якраз події навколо фронту, навколо бойових дій. Маємо інформацію від Головного управління розвідки, яка стосується резервів росіян на цій війні. Росіяни не полишають спроб поповнювати свої резерви і роблять це в абсолютно різні способи. І навіть залучають уже підрозділи, ті, які ще раніше не були залучені до війни проти України. От наше Головне управління розвідки каже, що Росія відправляє на війну в Україну особовий склад Тихоокеанського флоту Росії, а також 11-ї армії, ВПС та ППО, якраз для того, аби, власне, поповнити санітарні та безповоротні втрати Російської Федерації. Каже нашому ГУР, що згідно з рішенням командування, ротації до Сирії повністю зараз припинені, і весь особовий склад відправляється якраз в зону бойових дій до України. Йде мова про 2000 російських військовослужбовців, якраз вони з Приморського та Камчатського
Камчатських країв Росії. В розвідці кажуть, що ще близько десь 400 солдатів з числа військових частин 11-ї армії ВПС та ППО дислоковані на території Хабаровського краю, лататимуть діри, які були втрачені для російських 155-ї та 40-ї бригади морської піхоти. Якраз саме ці бригади мають величезні втрати, не комплекс, і от будуть їх поповнювати саме оці підрозділи. Загалом, як кажуть наші ГУР, вказані оці військові з'єднання раніше не були залучені до війни проти України, і це буде такий їх перший досвід, і точно стане останнім, тому що нагадаю, що за даними Генерального штабу, від початку повномасштабного вторгнення Росія вже втратила тим чи іншим чином близько 451 тисячі 730 осіб. Тож, в принципі, майже 500 000 людей втратила Росія, чи це є якісь безповоротні втрати, чи санітарні, абсолютно різні, але тим не менше 500 000 росіян уже не зможуть повернутися на війну проти України. Тож Росія намагається всіма способами шукати ще дірки, де вона може знайти додаткових людей, і от навіть залучає, як то кажуть, військових з Тихоокеанського флоту. Поки Тихоокеанський флот їде воювати в Україну, в українські степи, таке враження, що пора вже на Росії створювати новий флот, Уральський флот чи Оренбурзький, як його назвати, поки що питання до дискусії. Але там справді утворюється в районі Оренбурга нове море, річка Урал і не думає поки що спадати вниз до свого русла, і рівень води зараз становить приблизно 11 метрів, навіть більше як 11 метрів в районі міста Оренбург, що на 2 метри вище, ніж критична позначка якраз цієї повені. І ми бачимо, в що перетворилися російські поселення, міста, вулиці, фактично по дахи вода вкрила дуже багато міст, селищ, і саме місто Оренбург плаває там по якісь доволі вже високі поверхи, до 3-го поверху вода піднялася на багатьох вулицях. І загалом ми знаємо, що така ситуація критична не лише в районі річки Урал, в районі Орська і Оренбурга, але і в інших російських областях. Наприклад, в Курганській області рівень річки в Тобол так само перевищив критичні позначки, більше як 7 метрів там тепер рівень води. І лише за останню добу майже 1,5 метра ще додалося. 1 метр і 40 сантиметрів ще вода піднялася в річці Тобол. Тобто в кількох російських областях ситуація справді критична, там евакуюють населення, де можуть. І от якраз маємо такий короткий ще фрагмент, скажімо так, з коментарями місцевих мешканців з району Оренбурга, де буквально пливуть будинки за водою. От місцеві мешканці коментують це явище. Все, пацаны, продали дачу. Опоздали. Опоздали, дачу продали. Бачимо, що дійсно багато хто із росіян не впізнає ті місця, де, скажімо так, стояли їхні будинки після того, як зійде вода. Дуже багато відео з цих районів. Бачимо, що є кадри, де КАМАЗи підігнали, а асфальт провалився через воду. І буквально будівельна техніка теж булькнула вниз. І вода, насправді, поки що піднімається. Якщо десь у верхній частині річки Урал біля Орська, як росіяни кажуть, ситуація більш-менш стабілізується, хоча вода досі там перевищує критичну позначку, то біля самого Оренбурга тільки гірше стає з кожного дня, і насправді там уже оцінює місцева влада збитки від цієї повені у 40 мільярдів рублів. У нормальних грошах це, яка сума? Наприклад, у доларах це 400 мільйонів доларів буде, так, приблизно, якщо по 100 рахувати за долар, по 100 рублів. Тобто, насправді, вже колосальні втрати у росіян від цієї повені, але, як бачимо, Путін зайнятий далі війною, і от він з Лукашенком сидить, поки Оренбург тоне, то Путін коментує, власне кажучи, як йому далі провадити війну з Україною. Власне, ми трохи вже про цю зустріч говорили, є ще у нас цитати Путіна, зараз ми їх почуємо, але я нагадаю про збір, який у нас є важливий, QR-код у нас на екрані з'явився, і за ним ви можете перейти і задонатити нашим прикордонникам. Ми збираємо якраз для наших військових прикордонників на транспорт, на Ford Transit, мікроавтобус, для того, аби вони переміщалися якраз по території біля лінії зіткнення. Це прикордонники, які реально воюють, Донецький прикордонний загін. І от для того, аби придбати цей транспорт, ми і оголосили цей збір. За QR-кодом, будь ласка, перейдіть і задонатьте. Ми вже майже третину
частину зібрали. До 30% від необхідної суми наближається показник зібраних донатів. І кожна ваша гривня, кожен ваш донат, дорогі глядачі, нас наблизить до цієї мети. Але от ще наприкінці цього ефіру хотілося б якраз почути, що думає Путін з приводу мирної конференції, яка в Швейцарії готується за участі багатьох країн світу, але не Росії. Росію туди не запросили, і Путін, очевидно, дуже ображений. Через це він всіляко напрошується на подібні саміти, конференції, зустрічі, хоча й каже, що Росія може спокійно без того обійтися. Але навіть на зустрічі з Лукашенком він викликав бульбофюрера до себе до Москви на чергове рандеву, і навіть там він знову ж таки згадав про цю конференцію, яка готується у Швейцарії, образивши, що його туди не покликали. Послухаємо. Напомню, что тогда нам говорили, что нельзя подписывать, документ Украина не может подписывать с пистолетом у виска, нужно отвести войска от Киева. Мы это сделали. Сразу после того, как мы это сделали, наши договоренности были выброшены в помойку. Но теперь, как вы знаете, продвигается идея провести какую-то конференцию в Швейцарии. Нас туда не приглашают. Более того, считают, что нам там делать нечего. Но и в то же время говорят, что и без нас ничего решить невозможно. А поскольку мы туда не едем, это уже вообще паноптикум какой-то. Говорят, что мы отказываемся от переговоров. Абсолютно поддерживаю позицию нынешнего российского руководства и вашу позицию по мирному процессу в этом конфликте. Абсолютно поддерживаю. Сегодня есть все для того, чтобы сесть и договариваться. Не хотят, ясно, почему не хотят. Мы уже на этот вопрос ответили. Если за океаном захотят разговаривать о мире, то и в Украине этот голос услышат. Поэтому украинцы... Паноптиком можна назвати оцей діалог і зустріч Лукашенка з Путіним. Обоє до Швейцарії не їдуть, обох в нормальному світі приймати не хочуть. От їм залишається спілкуватися одне з одним, фактично як із дзеркалом. Зрештою, фрази кожного з них були абсолютно передбачуваними. Лукашенко, бачимо, зі всім погодився з Путіним, всіляко підтримав публічно свого колегу, чи то, власне, господаря. От Путін так дуже неочікувано висловився, що, мовляв, без Росії все одно ви нічого там не вирішите, але от нас не запрошують. Скрушно повідомив він Лукашенкові. От такі бесіди провадили бульбофюрер і кремлівський ось цей маніяк. І, звісно, особливо ця зустріч від попередніх не відрізняється, навіть якось нудно. От ти їх слухаєш, вже хочеться насправді позіхати. Так, риторика нам відома. Друзі, на цьому ми вам дякуємо за те, що цей ранок ви провели з 24-м каналом. Прямий ефір наш продовжується. Ми з Настею вам кажемо до зустрічі, а буквально за кілька хвилин у цій студії продовжить спілкування із глядачами 24-го Софія Трощук. Тож не перемикайтесь, буквально за кілька хвилин повертаємося до прямого ефіру.